У Харківському навчально-виховному комплексі імені Короленка навчаються особливі діти. Вади зору стали для багатьох з них поштовхом довести цьому світу. Вони вміють перемагати, вони сильні і талановиті. Учні охоче відвідують, крім звичайної, ще й музичну школу. Стають майстрами слова у літературній студії і займаються спортом. Тому подарунки у вигляді спортивного інвентаря просто необхідні для цього закладу. Донедавна тут не було навіть футбольного і баскетбольного м'яча. Тепер, завдяки спонсорам, вони з'явились. Спеціальні, озвучені. Вот это футбольный мяч озвученный, здесь находятся внутри колокольчики. Это баскетбольный мяч, в нем тоже находятся колокольчики. Для детей это большая радость, и для нас, как учителей физкультуры, это вообще, мы не ожидали. Учителі фізкультури і учні за такі чудові подарунки дякують. Сподіваються, їм допоможуть придбати ще м'ячі для голболу. Це вид спорту популярний серед незрячих. Ми сподіваємося, що нас ще порадуют голбольными мячами, потому что у нас дети все-таки в этом году наша сборная Украины получила сертификат на участие в Олимпиаде 2016 года, которая будет проходить в Бразилии. А в основном команда Украины, хочу сказать, состоит из харьковчан, а в основном из наших воспитанников. Завдяки компанії «Макснет» і телеканалу «Євроспорт» спортивні подарунки отримали навчальні заклади для незрячих по всій Україні. Компанія «Макснет» і телеканал «Євроспорт» активно співпрацюють в різних направленнях, але дане направлення для нас нове. Тому ми сьогодні дали старт новому витку в нашому розвитті, в нашому співпрацюванні. Ми вирішили допомогти дітям. На фоні ситуації, яка твориться в країні, відбувається. Много внимания уделяется армии, но не уделяется внимания детям. Мы забыли о том, что у нас есть молодое поколение, которое мы должны поддерживать, активно помогать. Я выражаю все-таки надежду на то, что и мы будем сотрудничать в дальнейшем в этом же направлении, будем продолжать помогать детям. И другие компании также присоединятся к нашему марафону. Навчально-виховний комплекс імені Короленка зібрав у своїх стінах незрячих дітей із 12 областей України. Завдання педагогів – максимально підготувати вихованців до самостійного життя. Наш ученик по уровню подготовки должен быть выше своего сверстника. Почему? Проблемы со зрением накладывают определенный отпечаток. Мы сегодня задачу ставим перед нашим учеником, чтобы он был реабилитирован, чтобы был подготовлен к жизни и чтобы нашел свое место в наше сложное время, место под солнцем. У нас в основном там 80-90% ребят, которые имеют по состоянию здоровья, могут учиться, продолжают обучение в высших учебных заведениях разного уровня аккредитации. Харківський навчально-виховний комплекс імені Короленка гуртує дружну і талановиту сім'ю із дітей, які щодня доводять, вони бачать серцем.